Травневий сніг у Карпатах. Замело села Рахівщини та Верховини, що на Івано-Франківщині. Засипало й дороги Яблунецького перевалу. А стовпчик термометра на високогір'ї опустився до позначки у 3 градуси морозу. Синоптики оголосили штормове попередження. Кажуть, що найменше 3 дні чекати потепління не варто. Відчутно похолодало і на Закарпатті, в області пройшов дощ із градом, а в гірських районах сніжило. Там випало достатньо много осадків, за добу там порядка 20 мм, но спочатку був дощ, потім переходив в мокрий сніг, а от уже під ранок, і посмотрели в веб-камері, там уже просто сніг йшов. Ну, а поки буде зберігатися холодна погода, неустойчива, потеплять буде постепенно, десь до середини мая.